22 квітня відбулася презентація чергової книги заслуженого економіста України, професора, почесного громадянина міст Суми, Севастополь і села Коровинці Анатолія Олександровича Епіфанова під назвою «Чому війна?». Цим питанням, як і мільйони українців, задається автор книги, людина, на життя якої припали повоєнні роки Другої світової, відбудова і становлення України як демократичної незалежної держави. Думки, переживання та емоції на папері. Відповідь на одвічне питання «Чому війна?» за читачем. Війна просто так не буває. Щоб дійти до війни, значить, є прорахунки всіх яць. Не треба говорити, хто то щось таке погане всі. Треба спочатку проаналізувати у себе внутрішності свої, внутрішню політику, внутрішню економіку, внутрішні відносини, силу людей, характер і багато чого. Я питався це розказати. Воно в мене тут сложено з 90 років по цим питанням. І що написати? Написати для того, щоб прочитали і не допускали далі. Почитайте, щось поучиться і щось поправляйте, не так же. Кожен на своєму місці відповідає за війну, особливо владі. Не треба думати, що тільки там один головнокомандуючий відповідає, і головнокомандуючий армії, і хлопці на фронті. Кожен із нас тут відповідає за війну. Один своєю роботою, другий своїми діями, третій і ще чим-то хорошим. Війна у центрі Європи в 21 сторіччі. В цих словах синтез подиву, жаху і водночас обурення подіями в Україні. Здавалося б, час, коли артилерійський снаряд чи ракета «Граду» руйнує будинок, влучає в лікарню чи дитсадок – це не про новітню історію Європи. Проте реальність саме така. І чим більше буде документальних свідчень про цю війну зараз, тим менше шансів у ворога знеособити історію в майбутньому. Ми її набрали повністю, цю книгу набрали у нашому видавництві. Електронну версію, звичайно, зробили. Ми запропонували біля кожного розділу та і обкладинку зробити ту, якою є. Це Маріуполь. Маріуполь під час війни. Ми запропонували, він захотів, щоб були голуби, голуби миру. Оце ми зробили такою обкладинкою. І біля кожного розділу є, що зробила війна з Україною. Це не тільки Суми, а по всій Україні взяті фотографії. І тут під кожною із них є написано, що вона робить ця війна. Робить. Не зробила, а робить. І невідомо ще скільки часу вона буде це робити, ця війна у нашій Україні. Про автора книги Анатолія Єпіфанова знає чи не кожен житель області. 70-ті роки стали часом стрімкого злету для Сум. Місто над Пслом нагадувало суцільний будівельний майданчик. Саме тоді з'являються готель Суми, обласна бібліотека імені Крупської, молодіжний центр «Романтика» і дитячий парк «Казка». Як зазначає Анатолій Єпіфанов, своє життя він умовно розділив на три епохи. Спочатку працював у сфері будівництва, потім був управлінцем, а тепер знайшов себе у науці. Оцінку того, що вдалося, дають сумчани. Керівник рішучий, мудрий. От, надійний, і від якого завжди можна було отримати і допомогу, і якщо заробив, то получиш, так сказати, але заслужено. От, ну, що можна сказати? Це людина, яка зробила для області дуже багато. В ті критичні, я вважаю, критичні часи для його в області він створив Академію банківської справи з нуля. Я пам'ятаю, як це створювалося. Він побудував спортивний манеж, якого нема в Україні, аналогу якого немає в Україні. Він побудував житло, тобто він дійсно себе віддавав роботі, а робота йшла на благо населення міста Суми Сумської області. Сьогодні мені велика честь бути присутнім на презентації книги шановного нашого земляка села Коровинець Роменського району. Сьогодні тоді було Недрегалівського. Книга «Чому війна?». Я думаю, що це людина, яка здатна
написати ті слова, які будуть історично викорені в пам'яті кожного, хто прочитає цю книжку. Але як людина, як свого земляка рідного, ми народилися на одній вулиці, через один будинок. Він старший і він дуже багато вклав своїх зусиль в розвиток нашого рідного села Коровинець, нашої школи, наших соціальних закладів всіх, і не тільки нашого села, а всього району він опікувався, маючи такі посади. І ми раділи тому, що свій час, там, років 8 назад, присвоєно йому теж почесне звання, заслужений житель села Коровинець. От, ми гордимося тим, що Анатолій Олександрович на любій посаді, яку мав, це чоловік глиба, це людина авторитет, і саме головне, що він робить те, що він сказав, то він зробить. Він завжди був такою творчою людиною, і господар він дуже сильний господар. Коли він був, як кажуть, ректором банківської академії, то банківська академія процвітала. Процвітала, зарплати були дуже високі, навіть люди, ті, що були при Штатах, отримали квартири, можна сказати, безплатно. Це дуже така добра і господарська людина. На написання книги пішло понад півроку, говорить Анатолій Олександрович. Потім довгий час рукопис лежав на полиці, чекаючи свого часу. І згодом він таки настав. В нагороду за плідну кропітку працю, щирі вітання і теплі слова від знайомих, друзів і соратників. Я, як більш молоде, мабуть, покоління, бачила всі ваші здобутки і користувалася ним. Всі ті будівлі, які я бачу, які збудовані, так от, завжди ми запитуємо, що для мене зробила держава, а що ми зробили для держави. Так от, Анатолій Олександрович, мабуть, серед нас найбільше єдиний, хто може сказати, що він зробив для держави. І, на мою думку, він є як найсамим, найбільшим шанувальником свого міста, своєї держави і свого краю. Він намагався розширити якраз оцю культурну спадщину, будівничу спадщину, за якою б нас ідентифікували. І, ми кожен повинні себе розвивати якраз як ті борці за Україну, кожен в своїй сфері, і за цим тільки нас ідентифікують як саме українців. Скажіть, будь ласка, ще хто в Сумській області, крім Анатолія Олександровича, зробив дуже великий вклад в патріотичне виховання? Це створення ліцею кадетського корпусу. Я пам'ятаю, коли він в манежі спортивному надав притулок Світлову і п'ятьом офіцерам, які на їх прокуратура військова намагалась зупинити, щоб не робив ліцей, а вони утворили разом з Анатолієм Олександровичем. На жаль, ліцею нема, на жаль, згубили його, як і дуже багато чого іншого. Анатолій Олександрович, я думаю, що те, що ви зробили для Сумщини, я не знаю, хто зможе більше зробити. Це людина особливої порядності, особливого, скажу вам, інтелекту. І не просто це будуть слова. Ми колись з Анатолієм Олександровичем відвідали знаменитого професора Черепанова Валерія Семеновича, який провів дослідження, наукові дослідження цієї людини, і уровень природного інтелекту був 98,7%. Він каже, такого в природі не буває. Ось він перед вами. І в даному випадку я вам скажу, що це дійсно так, тому що я з захопленням завжди говорю про його порядність, про його інтелект, про його взагалі особливість. Обрамили піснями творчий вечір Анатолія Олександровича заслужений діяч мистецтв України Валерій Козупиця і артист-вокаліст Максим Шолох. Окрім щемливих мелодій, на струнах душі зіграла й авторська поезія. Анатолій Олександрович, до презентації вашої книги чудової я підготувався і написав пару слів. Моя країна задрімала.
здається, йшла в нікуди. А спати прав вона не мала, її, мій Боже, розбуди. Вона все зможе, як проснеться, досягне мрійної мети. Хай серце з силою заб'ється, прах бездіяння від мети. Моя держава на розпутті, о всемогутній сильний дух, допоможи здолати скруту, не допусти нас до розрух. Пробач нам, Боже, що грішили, свідомість в нас була не та. Ми вже прокаялись, прозріли, пробач за згаяні літа. Книга Анатолія Єпіфанова вийшла тиражем в 300 екземплярів. Всі кошти з продажу підуть на потреби Збройних сил України. Щодо творчих планів автора, їх чимало і вони доволі амбітні. Всіх секретів розкривати поки не будемо. Наостанок своїм читачам Анатолій Олександрович бажає одного у своєму житті – зробити більше і краще, ніж вдалося йому. Ні в моїм серці не потух, її не збав.